Читаємо Слові Господнім, де написано: «Всегда радуйтесь, непрестанно моліться і за все благодаріть». Я думаю, що ми будемо також благодарити нашого Господа, що ми маємо другий поток, і ми можемо прославляти нашого Господа і Ісуса Христа. Ми, знаєте, були в братській, прийшов брат Микола Мальчевський, каже: «Подякуйте Богу, що я є в церкві». Ми дякували. Ми тепер будемо дякувати. І за тих, які не прийшли ще в церкву, які ще дома. Але вони вже отримали милость Господню. Деякі вже одійшли, як сестра Марія Божко одійшла в вічність. А ми з вами живі, здорові, прославимо нашого Господа. Читаю з першої книги Паралипоменон, з 4 глави, 10 вірш, такі слова. «І воззвав Іявись к Богу Ізраїлеву і сказав: О, єслі би ти благословив мене твоїм благословенням, розпространил пределы мої, і рука твоя була би со мною, охраняя мене від зла, щоб я не горевал, і Бог не спослав йому, чого он просив». Брати і сестри, дітки, молодь дорога, ми сьогодні прийшли для того, щоб подякувати Господу і просити Його благословення. То ми, вставши на наші ноги, принесемо в вічну славу. Амінь. Алілуя, хвала тобі, наш вечний, великий, добрий Господь. Я благодарю Твоє небесне ім'я, Сина Божого, Ісуса Христа, слава Тобі, алілуя. Почуй нас, прибудь з нами, благодаттю наповни народ Твій, Господи, любов'ю Твоєю, алілуя. І Ти прослався в нашій житті. Перед нами цей молодіжний хор, Господи, ці діти, які, Господи, милосердний, наші внуки, наші, Господи, діти. Я прошу Тебе, дорогой Ісус, благослови і наповни народ Твій вірою і любов'ю, і озари наші серця. Ми Тебе прославимо, наш великий Бог, наш великий Цар і Спаситель. Слава Тобі, алілуя. Поможи нам, Господи, в цей воскресний день прославити ім'я Твоє, вічного живого Бога і Ісуса Христа. Хай Ти будеш прославлен, великий Бог, великий Цар і Спаситель. Алілуя. Дорогий наш великий Господь, я Тебе щиро дякую разом з народом Твоїм, з дітками Твоїми, Господь, з нашим молодіжним хором. Ми сьогодні предстоїмо перед Тобою і нуждаємося в милості Твоїй, Господь. Прости нам наші провини, які ми допустили в нашому житті, а ми сьогодні в цей воскресний день стоїмо і ожидаємо Твоєї любові, Твоєї милості. Дух Твій, Святий Господи, хай торопить наші серця, даби ми в благовінні, в любові прославили Тебе, чудного нашого Господа. Ми приносимо Тобі благодарність за нашого брата Колю Малчевського, за брата Ігоря, за других братів, Господи, благослови сестру Тамару, до якої браття поїхали, вона в тяжкому состоянні. Я прошу Тебе, дорогой Ісус, благослови наш молодіжний хор, який буде сьогодні співати, благослови діток, які з нами, благослови воскресну школу, яка є, благослови, Господь, учителів, благослови нас, братів, дай силу Духа Святого Твоєму народу, а Ти будь прославлен і возвеличен, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Загальним співом будемо співати псалом «Вірний Спасителю мій». Свічі далеко я був,
Брати і сестри, в перших словах я хотів би всіх нас закликати до того, щоб ми сказали «Слава нашому Богу!» Дуже гарні слова ми співали. «Я все тобі віддаю, даю серце, любов і красу». Я думаю, що даби Бог нам сили, даби нам Бог мудрості, даби нам Бог терпіння, що ми співаємо, щоб так в дійсності, що ми проспівали, щоб так ми в житті своєму і робили. Чи ми віддаємо все для Господа? Хай Господь поможе нам. Мені коротенько ще хотів би сказати таку думку. Брати і сестри, тільки відповіді зараз не давайте, думайте, будете мати час після зібрання, думайте по домах, де ви будете знаходитись. Над таким питанням, чи коли-небудь ми думали, що легше робити для нас, для кожного, для мене, для вас? Що краще робити, просити чи дякувати? Що легше, просити чи дякувати? Хай Господь теж дасть нам мудрості, щоб ми могли правильно поступати в житті своєму. Перед початком нашого зібрання я прочитаю Слово Боже, один текст, декілька віршів. Це буде книга «Дії апостолів», 27 розділ, з 6 вірша по 11 включно. «Дії святих апостолів», 27 розділ, 6 вірш. «І там сотник знайшов корабель з Олександрії, який плив в Італію, і посадив нас на нього. Повільно плаваючи багато днів, і ледве порівнявшись кнідом через несприятливий нам вітер, ми підпливли до Криту при Салмоні. І коли ми ледве минули його, припливли до одного місця, яке зветься Добра пристань, близько міста Ласея. Як проминуло багато часу, і плавання стало небезпечно, бо минув уже і піст, то Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде з перешкодами і з великою втратою не тільки для вантажу і корабля, але і для нашого життя». Але сотник більше довіряв керманичеві та начальнику корабля, ніж словам Павла. Ще раз на 11-й вірш хотів би звернути увагу. Але сотник більше довіряв керманичеві та начальнику корабля, ніж словам Павла. Я сьогодні хотів би перед нашою молитвою коротко зупинитися на таких словах «довіра», «довіряти». З цими приходиться нам зустрічатися досить часто. Чи ми комусь довіряємо, чи нам хтось довіряє, таке життя. Тому що якщо людям не вірити, хтось сказав, якщо не довіряти, то життя наше напрасне. Але з другої сторони, знов довіряти, колись, коли ми жили на Україні, така була між людьми поговорка: довіряй, але й провіряй. Раніше, ніж довірити, то треба провірити, чи можна довірити те чи інше. Те чи інше. І якщо людям не довіряти, то й життя не має ніякого смислу, тому що можна все життя прожити і не довіритись, жити в якомусь страсі, в якомусь непорозумінні. Тобто ми повинні дивитися на всі речі правильно. Для того, щоб, можливо, більше на самому початку хотів би сказати, що часто ми довіряємо, але терпимо і певні неудобства, можливо, деякі терпимо і втрачаємо щось. Це так стається. І через що та недовіра? Через що та недовіра приходить? Тому що люди бувають розчаровані через те, що комусь щось довірили. Я хотів би привести такий приклад, щоб ми могли більше зрозуміти, чому воно так стається. Таких доступних для нас, я думаю, що багато хто вже у своєму житті це все пережив. А можливо, хтось, як сьогодні в нас молодь сидить, для них воно, можливо, послужить якоюсь, можливо, словом, як ободрення. Тому що я пам'ятаю такий момент із свого особистого життя, знаючи двох молодих друзів, два юнака. Були ще вони молоді, так як наші брати ззаді, які за мною сидять. І
дружили, дружба була у них досить така сильна, довіряли один одному. Але коли вони вже трошки підросли, вже час, почали думати про те, щоб їм знайти дівчину, тобто сім'ю свою, вже влаштовувати. Один із них знайшов досить гарну дівчину і рішив уже їй дати предложення. А інший замітив переміни в його і почав його запитувати: «Слухай, щось ти змінився? Що таке з тобою сталося?» Він довірив своє серце, він сказав, хто його та дівчина, тобто все розказав, що в його є серці, до кого він пішов, кого він полюбив. Цей хлопчина, тобто його друг, з яким довгий час був, подивився на неї, теж звернув увагу, підійшов до тої дівчини, по-простому сказати, він відбив і сам на ній женився. І цей хлопець довгий час такий був розбитий і не хотів більше він, можливо, довіряти, тому що сам, здається, відкрив серце до близького чоловіка, але розчарований залишився. Брати і сестри, це досить, так сказати, ну, для нас такий приклад, що треба довіряти. Я хотів би сказати, знову ж таки, ми повинні довіряти, довіряти. Але приклад такий негативний привожу, що як таке буває, що в дійсності люди підводять, яким ми довіряємо. Ще один такий приклад життєвий приведу. Його можна на різні сторони, але для вас, щоб було зрозуміліше, приводьте на себе, в своє життя, як воно є. Один чоловік, який був, тобто, авторитетний в тому селі, був голова колгоспу, мав повагу від людей, добра була людина, всі його любили. І люди йшли до нього, з чим не приходили, зверталися, він завжди був добрий, відкритий, добра людина, всі його поважали. Але знайшлися люди, які були в близькому оточенні біля нього і почали шукати різні моменти для того, щоб щось зробити, тому що бачать, що він досить довірлива людина. І вони почали деякі робити, таким простим словом скажу, махінації почали робити. І відповідно зайнялися органи і прийшлося йому піти до тюрми через те, що він довірився, не став провіряти отих людей, підлеглих для нього, чим вони займаються. Брати і сестри, і він через свою довіру пішов до в'язниці. Бачимо, що є люди, які довіряють, і через що, можливо, в житті потім стається так, що вже у них не стає довіри до інших. Багато із нас, можливо, не багато, але є ті, які служили ще в радянській армії. Я пам'ятаю ті моменти, тому що сам проходив через ці, можливо, роки випробувань тої армії. Але приходиться від багатьох чути, і ви це знаєте, чули, старші брати, що молодих братів, які йшли в армію, ті, хто не брали присяги, тобто говорили, що ми не будемо брати зброю в руки свої, але вони говорили з своєї сторони, що, каже, ми будемо все робити, виконувати все, що тільки ви будете говорити, тобто чесно будемо працювати. Більшість із віруючих братів це були в такому трудовій армії, стройбаті, як він називався. І провіряли отих братів раніше, ніж їм щось довірити, начальство провіряло. Провіряли досить пильно, тому щоб не обманутися, говорять вони одне, а чи так насправді воно є. І проходив час, я хочу сказати, похвалу нашим братам, проходив час, вони оте, на що на їх надіялися, на що довірялися оті начальники, вони ніколи не були посоромлені. Вони забрали їх, водіями возили, тобто командирів часті, вони у частях займали там, де нема такої відповідальності, де без зброї, вони займали кращі місця, тому що провірені були брати, довірили їм таку справу. Як важливо, брати і сестри, щоб нам довіряти, довіряти один одного. Якщо бувають ті моменти, що хтось нашу довіру, яку ми поручили, комусь відкрили її, хтось, можливо, насміявся над нами, зазнали ми втрат, але нехай Бог дасть сили, щоб ми далі не зупинилися на цьому і були відкритими, були щирими і довірливими людьми. Я хотів би коротенько звернутися, деякі приклади залишити нам із Слова Божого, тому що як тут я прочитав із цього місця Слово Божого, книга «Дій святих апостолів», де апостол Павло, уже коли був потребував суда кесаря, і його направляють до Риму для того, щоб там уже хоч хотіли, була розмова з Агрипою, була з Фестом розмова, вони вислали, каже, ми не знаходимо нічого смерті для цього чоловіка, хотіли відпустити, але, говорить, якщо ти требуєш суда кесаря, то йди у Рим і там
будеш уже розказувати всі ті проблеми, які на тебе неправду говорять. І бачимо, коли вони відправляються його в корабель, тому що до Риму треба було пливти з тих місць, треба було тільки кораблем добратися. І вони направляються, сіли в корабель. Проходить певний час, вони з місця на місце перепливають, це довга дорога, але я хотів би загострити на одному тільки моменті з цього Слова Божого. Коли вже прийшло оте той час, що треба було пливти далі, Павло каже, що ні, не пливімо. Чому? Тому що велика якраз небезпека є в тому, велика небезпека для корабля, для груза, для всіх нас. Але Слово Боже застерігає якраз цими словами, але сотник довіряв більше керманичеві корабля і начальнику корабля, ніж словам апостола Павла. Брати і сестри, для того, щоб мати довіру, вона легко не приходить і не так швидко. Це досить великий труд, велике старання. Це досить непосильний труд. Якщо ми візьмемо з історії Іосифа, він не зразу став у фараона перший після нього. Не зразу. Я думаю, для нас відомо його довгі дні, довгі, можливо, роки тої дороги, коли він залишив батьківську оселю, пішов провідати братів. Через короткий час він знаходиться в домі Потіфара, де він був проданий братами своїми ізмаїльтянами, а потім ізмаїльтяни продали його далі в рабство за 20 серібрників. Здавалося б, дитина 17 років. Але уже брати його продали в рабство, невинний. Не було причини, здавалося так, братів була причина, тому що вони бачили, що він сни уже бачить, Господь йому вже починає в снах, сновидіння, що вони поклоняться, вони і батьки поклоняться йому. Не подобалось їм, що він буде, це один із менших, це 11-й син у Іосифа, у Іакова був, що він всі старші, да поклоняться йому. Їм це не подобалось. Але, брати і сестри, я хотів би якраз на Іосифові, коли він знаходився в домі Потіфара, то бачимо в той момент, для того, щоб йому вже довірили, Потіфар довірив, щоб він був теж досить відповідальна людина, перша людина в його домі, знатному чоловіку, в знатному домі, прийшлось нелегко. Це не одного дня, коли читаємо Біблію, Слово Боже, то там, здається, декілька віршків Слова Божого, але коли прослідкувати, то ми бачимо, що там, можливо, більше 10 років. Більше 10 років Іосиф знаходився в домі Потіфара. І за цих 10 років не весь час він був на такій висоті. Я думаю, що перші роки – це як раб він прийшов. Як раб. Треба йому було тяжко працювати, щоб війти в довіру для Потіфара. І Слово Боже говорить, що каже, що щастило йому все, що він робив. Чому? Тому що він довірявся Богу, що Бог його не залишить і там. І він мав великий успіх. Але випробування прийшли знову в його життя – і він знову ж таки був кинутий до в'язниці. І там побачив той начальник тієї стражі, тієї в'язниці, що це людина, на яку можна довіритись, яку можна покластися, тому що все, що йому було сказано, що він міг тільки робити, він робив, і не було ніякого недостатка, щоб причина для того, щоб не довіритись. І довірив. Довірив для Іосифа, цей начальник темничний, для того, щоб він управляв з тими в'язнями. І він не мав ніяких проблем. Але ще приходить час, коли уже Іосиф попадає у дім царя єгипетського. Довгий час, 13 років. Через цей час, для того, щоб бути першим чоловіком після фараона, треба було пройти великі недостатки, великі страждання, можливо, і голод, можливо, і знущання, тому що в в'язниці знаходився і досить за тяжкий гріх, так як йому його говорили, за що він туди попав. Це не так, якась маленька провина. Я не буду в деталях говорити. Брати і сестри, довірятися. А якраз Іосиф довірявся на Господа, і Господь його не залишив. Хотів би я ще звернути увагу на одного ще для нас досить знайомого персонажа і Слова Божого, це за Даниїла. Це теж юнаки іудейські, які були в полон, забрані в Вавилонське царство.
І вони знаходяться, відібрали із них саморозумніших, самознатного роду. І троє із них – це Даниїл, Сідрах, Місах і Авденаго. І для того, щоб досягти тої величності, їм треба було з самих початків. Їх відібрали для того, щоб навчити всієї мудрості вавилонської. Проходив, треба знання, щоб правильно управляти тим народом, тому що здібні були ці юнаки. Але на протязі цих всіх років різні були трудності, випробування, якраз недовіра в певний період часу. Але бачимо, що Даниїл залишався вірний для Господа. І коли вже він досягнув такого часу, переживши три царі – Навуходоносор, Валтасар, Дарій, при трьох царях жив, і весь час він знаходився при царстві. Весь час він знаходився при царів, давав мудрі совєти, тому що Господь його благословив. Бог давав йому мудрість, він толкував в снах, сни, які снилися. Але настав один такий момент, і Слово Боже, ми знаємо цей момент, коли оті люди, коли сам Дарій почав вибирати, тому що царство велике, 120 уже тих намісників, сатрапів, три із них князі, і з них, із цих трьох, самоближчим, самодовірним став уже Даниїл. Не всім це подобалось, не всім це подобалось. За те, що єврейський, можливо, юнак, а сьогодні він є перша людина після царя. Брати і сестри, але і в той час трудний, час випробування, Даниїл довіряв Богу. І Бог, і в той час трудний, його не залишив. Він не слухався на указ царя, він не звертав уваги на ті погрози, які, можливо, йшли в його адресу, знаючи, що порушення цього закону, який був прийнятий, йому казнить смерть. Або рів, який знаходиться, в якому знаходяться леви. А це вже смерть. Брати і сестри, но Даниїл довіряв Богу. І не остався він посоромлений. Я хотів би ще для нас такий приклад привести із Слова Божого, де вже в Євангелії від Матвія ми читаємо за ті таланти, де чоловік, управитель, тобто багата людина, по-нашому на сьогоднішній день, можливо, бізнесмен це такий успішний, мав відправлятися в іншу країну. Він скликає довірених до себе людей, самокращих. Я так розумію, що самокращим, тому що кому-небудь постороннім він своє багатство, свої таланти, тобто своє срібло, віддати так, я думаю, що кожен із нас, хоч ми, можливо, не такі знатні, але отак, знайшовши на вулиці когось, десь їдемо в іншу країну, чи йдемо на Україну, десь на рік, чи наскільки ми хочемо поїхати, а в нас є достаток, і так попутнім людям ми його не будемо віддавати. Я так думаю. Я думаю, що ця людина теж була розумна людина. І він подивився і знайшов тих кращих. І саме той, хто в нього була довірена людина, він дав 5 талантів. Іншому він дав 2, а третьому дав 1. Згідно тому, хто на що був способний, так як він його, можливо, за той час, коли ці раби були вже, коли він з ними був знайомий, ці люди, він вибрав тих кращих, і він так розподілив, кому скільки дати. І ми читаємо далі, бачимо, що Слово Боже говорить нам. Коли він повертається, через як довгий час повертається, закликає назад їх до себе і просить їх. І говорить, каже, дайте мені звіт, те, що ви получили, що ви здобули, приобрели на них. І бачимо, той, хто получив 5 талантів, переносить інших 5 талантів. Той, хто получив 2 таланта, він приносить і віддає йому 2 таланта. Радіє управитель, дивиться на те, що він правильний зробив вибір. Правильний він зробив вибір. Він дав тим, які могли б йому, можливо, прибіль за цей час. Але і прийшов той, який приніс 1 талант. Слово Боже нам говорить так, я його прочитаю, це місце. Це Євангеліє від Матвія, 24 розділ. 24 вірш 25 глави. Підійшов і той, що взяв 1 талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти чоловік жорстокий, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, та й заховав талант твій в землю, ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий,
Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було б тобі віддати срібло моє купцям, і я, вернувшись, одержав би своє з прибутком. Отож, візьміть у нього талант і дайте тому, що має 10 талантів. Бо всякому, хто має, дається і примножиться. Хто ж не має, відніметься від нього і те, що має. А негідного раба киньте в темряву кромішню, там буде плач і скрежет зубів. Брати і сестри, здається, правильно зробив рішення, довіру зробив правильним людям. Але бачимо, той, хто старався, той, хто отримав більше, хто мав, можливо, більше здібності, він прийшов і зробив, приобрів, Слово Боже каже, приобрів ще інших 5 талантів. І до цих 2 рабів, якому дав 5 і 2 таланти, він сказав, що добрий і вірний раб, малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. А той, хто один взяв, він нічого не втратив. Він нічого не втратив. Те, що отримав, він його й віддав. Але чомусь не задоволений залишився господар. Каже, візьміть його, заберіть і його киньте там, де плач і скрежет зубів. Дорогі брати і сестри, хай Господь благословить кожного із нас, допоможе, дасть нам сили, щоб ми могли довіряти нашому Господу. Тому що ми є віруючі люди, і на сьогоднішній день непроста, можливо, така обстановка, яка оточує нас. Багато різних думок, багато різних слухів ходять, і щось чомусь віримо, чомусь не віримо. Але я хотів би сказати, брати і сестри, довіряємося Господу. А Він є вірний, незмінний в своїх словах, Він є незмінний в своїх обіцянках, які Він залишив для свого народу, для тих, які пізнали Його, які послідували за Ним. Тому що Він сказав свого часу такі слова, «Прийдіть до мене всі». Якщо взяти в русському тексті, то написано так, «Прийдіть ко мені всі, труждающиеся і обремененные, і я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і научитесь от мене, ібо я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим». Ібо іго моє благо, і брем'я моє легко. Ось, брати і сестри, на кого ми повинні якраз кому довірятися. Які б це часи не були, які б обставини в житті нашому не були, ми, можливо, на людях розчарувалися, в друзях розчарувалися, але Господу ми повинні довіряти всякого часу. Нехай Господь поможе і дасть нам більше сили, щоб ми були такими. Довіритися, так як Христос сказав, «Прийдіть до мене всі». І я дам спокій душам вашим. Хай Господь благословить. Починаючи наше служіння, прихиляємо свої коліна і молимось до Нього. Амінь.
Господь і Бог мій, цього днівного часу, Боже, ми знову стоїмо перед величчю Твоєї в домі молитви. І за це служіння, яке я можу бути разом з моїми братами і сестрами в присутності Твоїй, я Тобі приношу щиру подяку і хвалу за те, що Ти Бог добрий, благий і вірний в своїх обітницях. Слава Тобі, Господь, за мирний час. Слава Тобі, Господь і Бог мій, за всі Тобою даровані благословіння, якими користуємось в житті нашому. Ісусе, дорогий, тільки дай, щоб ми могли розуміти це все, що все це ми приймаємо, як від Твоєї руки. Сьогодні час добрий, час миру, час повного достатку і благополуччя. Але для нас невідомий завтрашній день. Боже, але Ти все знаєш, Ти знаєш і завтрашній день. І Ти знаєш, Господь, кожного із нас, хто потребує в якої їжі, для того, щоб, Боже, не хворіла кожна людина. Тому я прошу Тебе, Господь, благослови. Благослови це служіння. Благослови ти моїх братів, які будуть говорити слово, щоб вони могли слово це донести до народа. І щоб воно, Господь, принесло плід в житті. Господі, дари нам більше сили, Божої мудрості, довірятися в своєму житті Тобі, Твоїм словам, Твоїм обітуванням. Тому що Ти вірний, незмінний в своїх обіцянках. Ісус, дорогий, Ти говорив свого часу, що де вас двоє або троє зібрані в ім'я Твоє, моє, там я серед вас. Господь, Ти є вірний, Ти є серед нас. Я дякую Тобі за те. Ісусе, дорогий, я прошу Тебе благословити нас надалі, благословити наші співи, благословити, Господь, наші молитви. Хай во всьому прославиться ім'я Твоє, тому що Ти один достойний прийняти хвалу. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дітки, будь ласка, виходьте на заняття. Загальним спів будемо співати псалом «До Христа вузенька стежка», після чого буде спів хору. Христа узенька стежка, і по ній нелегко йти, там безліч першом туманів і сон, та спорнує до мети. Іди зі мною по всій стежині, а Бог поможе. Тяжкий шлях.
Слава Богу! Для продовження служіння прочитаю слова з книги пророка Єремії, 18 розділу, перших 6 віршів. Так, історія про те, як пророк відвідав дом гончара. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань, і зійди до дому гончаря, і там почуєш слова мої». І зійшов я додому гончаря, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончаря попсувалась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив із неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, от дома Ізраїлеві? Каже Господь: ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй дома Ізраїлєвий і ви. Слава Господу! Ви знаєте, коли ми читаємо улюблений 22-й псалом, і дітки його вчать на пам'ять, ми просто зворушені і захоплені словами пастиря, про пастиря нашого доброго, що дійсно він оселить нас на пасовиськах зелених. Ми говоримо також, що ти намастив своєю рукою, оливою голову мою. Ми захоплюємося також словами, коли кажемо, що твоє жезло і твій посох, вони мене заспокоять. Правда? І менше всього ми увагу звертаємо, що цей псалом також про нас, овечок, іноді непослушних. І я сам себе знаходжу: Господи, чому в твоїх руках жезло і посох? Боже мій, і чому вони мене заспокоюють?
Ви розумієте? Може, на цю сторону сьогодні варто мені в першу чергу глянути. Ви знаєте, руки, дивився Єремія на руки ганчаря, вони не мали спокою. Здавалося, розвалилася глина, яка тобі проблема? Розумієте? Але він працює над тим інструментом або над тією посудиною, яка постійно в русі. Англійське красиве слово motion, правда? Те, що відбувається в русі. Більше того, це слово перейшло до нашої душі, і це є емоції якісь, правда? Є дуже люди такі енергійні, емоційні. Коли ми дивимося, шум іде за нашою стіною, там є локомотив, який тягне за собою 100 вагонів, дуже великий тягар, теж motion, правда? Щось в силу приводить, там треба рух. Там треба рух і чиїсь руки, щоб міняли в першу чергу мене. Я говорю про жезл в руках нашого Господа і посух, які заспокоюють мене. Може, в цей час настав, що в руках мого доброго пастора, люблячого пастора, в руках якого є олива для моїх ран, у нього в руках жезл і посох сьогодні, який мене сьогодні може заспокоїти. Це особливо пережив Давид і висловив це в Псалмі 54-му. Ми рідко уявляємо Давида саме такого, який він є для нас у 54-му псалмі. Ми говоримо про Давида сильного і мужнього, і радісного, і царя, і пророка. Але у 54-му псалмі він виливає біль своєї душі. Там, наприклад, взагалі ми рідко чуємо, правда, проповіді про Давида і особливо читаємо псалми, про яких Давид про себе говорить такі слова, що я блукаю в смутку своїм і стогну, а від крику ворожого і від утисків грішного. Так, так, той самий Давид, той безстрашний воїн, навіть оточений як мінімум 600 добірних найкращих воїнів. Це той Давид, від якого падали великани і десятки тисяч втікали. Це той Давид, який одного разу схилив свої коліна, не знаємо в якої місцевості, і плаче, і стогне в своєму безсиллі, і тремтить, і написано Псалом 54, вірш 4 і 5, тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене, страх та тремтіна на мене найшли, і тривога мене обгорнула. Давиде, це таке на тебе прийшло, а на нас сьогодні хіба не менше це може супроводжувати? Ми ж маємо силу в Бозі, і Дух Святий прийшов утішити, наставити і дати нам силу. Чому нас відвідують оці страхи, оці смертельні і тремтіння нападають на нас, і тривога нас обгорнула? Справді, стресів і страхів і різної тривоги нам не уникнути. І ні мужність Давида, і ні мудрість Соломона, і не віра Авраама, і не сила Самсона нас сьогодні спасуть в цей час, правда? Ми беремо приклад того, як звернувся Давид. Поки Давид на себе дивився, на свою неміч в тілі, і раптом в цьому ж самому 54-му псалмі він говорить, що і ввечері, і вранці, і опівдні я буду благати і кричати, і він голос, і він почує голос мій. Я говорю про те, що Давид, вже знайшов той момент, що перестав Богові розказувати про свої почуття, розказувати Господу про свої страхи, свої переживання, свої болі. Нарешті він починає самому собі і своїм почуттям розказувати про Бога. Розкажу своїй душі, що він мене почує. Можливо, і саме сьогоднішній час, можливо, цей рік. І свою промову, я думав, як її назвати одним коротеньким словом. Це тема наша роздумів сьогодні – це біль. Просто біль. І російською, і англійською мовою – це дуже коротке слово «біль», «болить». Не буду говорити про хвороби, причини і наслідки, чому і від чого вони приходять. Я просто говорю про фізичну біль, але вона є і фізична, і емоційна біль. Я говорю про слово «motion», те, що під час руху, а ми в дорозі, ми рухаємося, і є болі. Більше того, дорога душа, Христова Божа дитина, якщо ми сьогодні прийшли на зібрання і хочемо втіхи, розради, веселощі, я хочу ще раз вам засумувати. Кожний раз, приходячи на зібрання, ми відкриваємо в собі що? Нову біль. Правда. Навіть це якесь покликання наше. Ми відкриваємо вперше в собі якусь нову біль. Чому, Господи, мені болить? Я часто дивлюся на молодих батьків, дивлюся на молодих мам. Їм біль, їм болить за дитину. А що дідусь? А в дідуся
подвійна біль за дитину, за свого сина і доню, і ще й за онуків. Подвійна біль за своїх дітей. І ця біль виливається часто в молитвах. Ми часто ділимося і про болі, про наші страждання. І я хочу деякі приклади із Слова Божого сьогодні взяти про болі. Це саме слово. Найбільше, що нас повинно сьогодні турбувати, чи не завдаємо ми болю любові Божій. Правда? Як ми маленьких діток питаємо, дітки, чому ми на зібрання йдемо, або чого ви на зібрання йдете? До церкви, в церкву. Через те, що треба ходити, через те, що я хочу ходити в церкву. Звичайно, дітки мають хотіти в церкву. А нас, дорослих, сьогодні паралельно я хочу спитати, браття і сестри, діти Божі, чому ми не хочемо грішити? Чому нам не треба грішити? Чому ми повинні, як наші діти, відповісти тому, що ми не хочемо завдавати болю нашому Господу Ісусу Христу? Правда, не задавати, бо в Божому Слові написано, щоб нам не гнівати, не задавати суму, смутку, печалі Святому Духу своїм несвятим життям. Тому що я не хочу заподіяти біль своєму Господу. В чому ця істина полягає? Ви знаєте, є місце в Божому Слові одне, яке нам може сьогодні дещо показати, як нам перемагати цю біль і як нам відкрити біль для нашого Господа і нашу душу. Є у Божому Слові історія про одну маму. Про одну маму, і незаслужено про неї мало говориться, про неї не складають віршів, про неї не співають пісень, в її навіть в ортодоксальному світі навіть не називають в честь її імена соборів і церков, і храмів. Але я хочу сказати, що це мама з найбільшої букви. Лише чого варто, що вона є мама 6 патріархів. Мама 6 великих патріархів. А коли не стало ще другої її сестри, то вона на свої руки поклала виховання всіх 12 патріархів. Це мама особлива. І знаєте, її жіноче серце. І взагалі, як її зрозуміти? Але що я хочу сьогодні сказати? Що дійсно, що Боже Слово сьогодні говорить про те, щоб ми сьогодні згадали історію про цю людину, про цю жінку, про її молодшу сестру, як ви догадуєте, перепрошую, старшу сестру Рахілі. Це Лія, абсолютно правильно, це Лія. І дійсно, життя так її склалося, що вона, ну просто вчинками, волею свого батька, так сталося, що вона жила в тому світі, на тому сході, які там закони, ми не знаємо, чи правдиві. Батько говорив про них своєму зятю Якову, чи він дійсно поставився справедливо до нього, але він використав долю своєї дочки, дочки Лії, і поставив їй таке становище, що, можливо, вона й не була такою, але він поставив становище, що вона стала нелюбимою, що вона стала якби причепом до молодшої сестри. Вона цього не хотіла, але послушання її було в тому, щоб дійсно покоритися батькові. Але в секрет, і щоб не затягувати, я скажу один для нас глибокий секрет в долі цієї жінки, який багато в чому нас сьогодні може навчити. І коли ми дійсно знаємо про те, що і хвора на очі, можливо, не так була приваблива і так гарна була, як її сестра Рахіль, яку дуже покохав Яків. Але коли вона почала народжувати синів, спочатку Рувима, потім Симеона, потім народила Левія. Дивіться, які вона імена їм дає, чудові і гарні. Коли народився Рувим, вона його називає «побачта сина». Тобто, і більше того, вона говорить, що «покохає мене чоловік мій». Вона має це, жевріє в неї ця надія і віра. Нарешті чоловік мене покохає. Коли вона народжує Симеона, вона його називає «почув мене Бог, і я, що я зненавиджена своїм чоловіком». Тобто не любить він мене ще до сих пір. Коли народжується в неї син Левій, народжується син Левій, вона каже, що прилучений чоловік буде до мене, і вже буде до мене мій чоловік. Буде моїм, буде прилучений до мене мій чоловік. Які хороші імена. Ми знаємо, що з Левії виросло б ціле покоління священиків народу Божому. І ви знаєте, народжується в неї четвертий син. І тільки після народженого четвертого сина, дивіться, що вона говорить, коли народився Юда. А з Юди, племені, ми маємо народженого нашого Господа Ісуса Христа і Спасителя нашого. І тільки після народженого сина Юди вона говорить такі слова.
Ім'я Юда означає «хвалити Господа». І каже, тим разом я буду хвалити Бога. Лія, до народження Юди ти всю увагу свою зосередила на чоловікові, на собі, на своїх діток. Ти мріяла, що ти таким чином доб'єшся його уваги, що твої болі минуть, твої переживання хтось зрозуміє. Не розумів ніхто. Лія, ти себе не розуміла. Ти не розуміла, що чому так стається і чому доля в тебе така. Після народження лише четвертого сина вона каже, тим-то разом я буду хвалити не чоловіка, не буду хвалити себе. Нарешті Бог мені відкрив, що прийшла пора похвалити і буду хвалити свого Господа. Ти була на тому кружалі, ти була на тому кружалі. Ти хотіла завоювати авторитет, якусь пошану, якусь повагу. Ти надіялася на людину, на чоловіка свого, а уваги і ціни не мала в його очах. І ти нарешті правильно зрозуміла, що ти повинна хвалити свого Господа. І після цього ми більше не читаємо, що вона була так віддана, і так вона захоплювалася. Все, не стало влади тілесної, людської. Вона сказала, що віднині я буду схвалити Господа. Я в батькому домі нічого, крім тих ідолів, яких же взяла Рахіль з собою, не Лія. Я більше того не знаю і не хочу знати тих обрядів і обичаїв того народу, якого мене Господь зараз виведе з моїм Яковом. Ви розумієте, в чому секрет Лії сьогодні і урок глибокий для нас? Можливо, досить нам зосереджуватись на самому тілесному. Що мені чоловік заробить і принесе, і заробить, і що мені побудує? Що мені вкупить, і скільки, і якого кольору, і так далі, і так далі? Може, хватить нам оцю земну славу і своїм дітям присвячувати? Може, досить і це перегонок, гонок один перед одним, і так далі? Нарешті ти зупинися, і я з тобою разом. І ми сьогодні скажемо, що настала пора хвалити, і я буду хвалити Господа. Я буду його славити, я буду тільки йому дякувати, на що я роки потратив, на що я своє здоров'я, свою увагу, свої емоції, мовши, на що я хотіла продвинути. Пам'ятай, що Господь для тебе мав іншу місію і іншу ціль в твоєму житті. Бог хоче показати цим уроком для мене і тебе сьогодні. Почни хвалити його ім'я, і тільки його ім'я, а не своїх дітей виставляти. І так далі виставляти один одного, біду, скільки заробиш собі. Тому що Господь своєї слави, ми читаємо, не віддає нікому і ні з ким не ділиться з нею. Ми говоримо сьогодні про біль. Я хочу сказати, що так заведено, що біль – це, можливо, хтось читає перший раз в Божому Слові, знову ж таки воно вперше згадано, що каже Бог, що буде вагітність твоя болісна, і родити ти будеш діток у болях. І ми кажемо, це прокляття, це в зв'язку з гріхом. Так, воно так, але біль в нашому житті, що люди – це добре. В тілі нашому, це як сигналізація, це як аларм сьогодні. Ви розумієте, ще великий урок, великі болі, що нам дано. Болить душа, правда? Нехай би, я говорив про це сьогодні, що якщо ти прийшов заспокоїтися і розраду знайти, і веселощі, я не можу тобі цього гарантувати. Але якщо ти в душі сьогодні знайдеш ще одну якусь біль, то говорить до тебе Господь. Біль – це благодать. Пам'ятаєте, як звертався апостол Павло? Боже, у мене біль. А Господь йому каже, о, велика це благодать, досить тобі. Через біль ти побачиш рівень тої благодаті, яку тобі Господь виливає в твою і в мою душу. Це рівень тої благодаті. Я хочу сказати, що великий біль переніс наш Господь. Коли Ісус сказав, що я в Отці, а Отець у мені, то уявляєте, які болі на Голгофі переживав не лише Син Божий, а Отець, який каже Ісус, Він в мені. Знає Ісус, знає Отець ту біль, яку ти і я несемо сьогодні, якщо це дійсно так. І не можемо ніхто сказати, Бог мене не розуміє. Бог не знає фізичних болі, бо у Бога нема фізичного тіла. Господь каже, я в Отці, а Отець в мені. Я знаю рівень кожної болі твоєї. В древньому грецькому народі навіть казали, що біль – це сторож твого здоров'я. На сторожі твого здоров'я стоїть сьогодні біль. Звичайно, якщо ти в госпіталі, тебе питають, якого рівня твоя біль, шкала якої, від 1 чи до 10, вона в кожного різна. І кожен цю ношу несе. Але для нас, як церкви, і ми прийшли в церкву, я хочу сказати ще одну сильну властивість болю. Коли біль торкається якогось одного органу чи частинки тіла, то наше тіло згуртовується в боротьбі проти цієї
цієї болі, аби здолати об цю недугу, так і тіло Господнє. Пам'ятаєте, апостол, ми можемо Савла, і ось потім він стане апостолом Павлом. Ми можемо навіть дещо думку допустити, коли його Ісус зустрів на дорозі в Дамаск. «Савле, Савле, чого ти гониш мене?» Савл сказав, «Хто ти?» «Я Господь, я Ісус, якого ти гониш». Савл міг сказати, «Ісусе, я тебе ж не гоню, я гоню церкву, церкву». Ісус каже, «Гониш мене, бо церква – це тіло моє». Це тіло моє, Савле, ти гониш мене, гониш церкву. Та я хочу сказати, що оця біль згуртовує сьогодні церкву, зжимає, розумієте, бо болить когось одного, болить у церкві. І Бог, як в тіло його церкву, Бог розуміє свою церкву, Бог розуміє своїх дітей, і Бог знає своє тіло. Ми це повинні розуміти і це перед Господом сказати. Ви знаєте, я приведу перед закінченням приклад простий, колись мені батько розказав, що... Ви розумієте, мама в роки війни, коли була війна, і коли в дом і вночі, і вранці могли увірватися то червоні, то то коричневі, то якісь повстанці, то партизани, спокою не було, страх. Коли дійсно матері оберігали своїх діток, плачучи, щоб вночі настав день, скоріше ранок прийшов, а в день, Боже, коли та ніч прийде і заспокоїться. І мені, каже, батько згадується, я маленький був, і чомусь ми з братиком своїм сильно кричали ночами. Сильно, чомусь нам сильно боліло. І тільки після війни мама їм розказала діток, прошучи пробачення в них. Каже, дітки, коли вночі до нас хтось приходив, я чинила вам біль, трошки ручки зжимала ваші і ноги, щоб ви плакали і кричали. Мамо, чому ти так робиш? Вона каже, коли приходили оці всі люди, люди, вони стукалися у двері, у вікна, щось вимагали, просили. Я, підходячи, робила вам сильну біль і будила вас, що ви не спали, а плакали і кричали. Підходячи до вікна, я просто казала, в домі хвороба. Тиф, чи це німці, чи інші. Вони всі розуміли і жахалися цієї хвороби, і додому не підходили нас, не чіпали. І до нас, ви розумієте, каже, я таке зло, дітки, вам робила, з метою, щоб вас спасти, щоб дати вам життя, щоб ніхто не прийшов із зла і руїни в нашому домі не зробив. Я вам чинила біль, як мама, і вночі був крив в хаті. І коли я підходила і казала, що в домі хвороба, в домі тиф, чи інше, то вони, каже, всі жахалися, і додому ні разу ніхто не війшов. Що вимагали, я їм віддавала, чи через двері, чи через вікно, щось подібне, як сьогоднішній час. Можливо, болить тобі. Розумієте? Я хочу сказати ще один приклад. Це дитяче оповідання першого чи другого класу в Україні. Я думав, що воно називається «Залізний карбованець», воно називається «Зароблений карбованець». Там історія про сина, який був лінивий, який не хотів працювати, його дуже шкодувала мама. Але коли тато захворів і мав відходити, він сказав, синку, йди працюй. Але мама його дуже любила і відіслала з карбованцем, щоб десь там побайдикував, а ввечері приніс карбованця тату. Так і він зробив на перший день. Зробив на другий день і до тих пір, поки карбованці закінчувалися, а їх тато кидав кожний вечір у піч. Син дивився, не шкода тобі, тату, не шкода мені. Я, розумієте, тому що тато був мудрий. Я часто дивлюся на цю маму і думаю, Господи, чи не я цією мамою? Чи я не користуюся як церквою, мамою оцим привілейним становищем? До чого я веду? І коли закінчилися ці залізні карбованці, мама сказала, синку, йди працюй. Іди працюй від хати до хати, заробляй копієчки і принесеш увечері тату віддаси. Що він і зробив? Я просто скорочую. І коли тато взяв ці копійки, теж кинув піч, то син накинувся і почав з жару вигрібати. Боліли руки, пекло в руки. То я сьогодні хочу сказати, то, друже мій, брате і сестро, якщо це буде твоє зароблене, і ти будеш дивитися і на молодий виноградник, і будеш дивитися на церкву, болі церкви, і ти скажеш, що це моє, ти будеш вболівати, ти будеш переживати, ти будеш вигрібати любу проблему, ти будеш працювати, бо ти над тим трудився. Воно тобі болить, воно тобі рідне. Ти за всю за всі ділянки праці життя в церкві будеш переживати і турбуватися, бо воно твоє, бо воно зароблене тобою, молитвами твоїми. Але якщо воно тобі байдуже, і ти до того нічого не прикладав, і все для тебе мама зробила, забезпечила, в образі мами я сьогодні називаю церкву, становище тепле, де все працює, все для твого блага, і тобі байдуже. Кому боляче, кому щось не виходить, у кого якісь проблеми, ти тим не переживаєш, бо ти тим не трудився. І останній приклад. Це вже старші класи, директор школи, він же вчитель історії, одного разу на уроці каже, дивіться,
на прикладі вітання чоловіків за руки один одного. Зжимаючи руки один одного, ми бачимо, каже, відповідає мені, болить. Він ще сильніше зжимає мою руку, кажу, болить. І третій раз болить, а потім чуть-чуть відпустив. Каже, легше, кажу, легше, але все одно болить. Але все одно болить. Я розумію, що він як історик хотів розказати про ту систему і ту країну, в якій жили народи, жили ми, жили наші батьки. Тепер я в духовному розумінні для себе хочу цей такий нічтожний приклад, але дорогоцінність для себе взяти. Ми молимося і просимо нашого Ісуса Христа, Господь, не випускай мене з твоїх святих рук. То я тобі, друже і брати, і сестри, хочу завірити. Якщо ти свою руку будеш тримати сильно за руку Ісуса Христа, пам'ятай, що він сильніше. І він сильніше зжимає твою руку, і ти, якщо хочеш вирватися, ти хочеш вирватися. І ти можеш це зробити. Але пам'ятай, що коли твоя рука завжди буде в руці Ісуса, буде тобі боліти. Буде боліти, буде відпускати, буде трошки легше, але повинно боліти. Повинні тебе супроводжувати ці глибокі, духовні, божественні, біблійні, євангельські, святі перечуття болю, відчуття болю. Мені переживається, мені болить. Я переживаю за церкву, я переживаю як за сім'ю, як за Боже Христове тіло. Я тим живу і я тим переживаю. Я хочу багато нам ще сьогодні сказати, але дійсно, хай Дух Святий сьогодні говорить до мене, як я сьогодні ставлюся, чи є в мене сьогодні біль. Згадайте, як ми прийшли в перші дні до Господа, перші роки і місяці, Боже мій, кожна проповідь до мене, кожне слово до мене, про мене. Господи, скільки це може бути? Мені болить. Чому? Невже я такий? І коли Дух Святий, дійсно, ти гнівишся, відступає від тебе, тоді ти знову починаєш плакати. Боже, я більше так не буду. Говори до мене, говори про мене. Лікуй мою зболену душу. Говори, Господь, тому що це твій дар, який ти нам сьогодні посилаєш і який ти нам сьогодні даруєш і посилаєш. Я хочу нас застерегти словами Іова, який сказав до своїх друзів, щоб серед нас сьогодні не знайшлося такої людини. Йова, 12 розділ, 6 вірш, друга його половинка, каже, безпечність у тих, хто Бога гнівить, у того, хто нібито Бога провадить своєю рукою. Ви чуєте? До чого люди сьогодні можуть дойти, дожитися, дослужитися, що ніби вони Бога ведуть своєю рукою. Це тих, в кого безпечне серце. Це тих, прочитайте цей повністю 12 розділ, 6 вірш. Безпечність у тих, хто Бога гнівить, хто нібито Бога провадить рукою своєю. Багато можна сьогодні говорити про руки Моїсея, про руки Єлисея і плащ Іллі, про руки Гедеона, про руки багатьох патріархів і священників і суддів. Але не на руках, давайте сьогодні їхніх увагу зосередимо, тому що там руками Божими творилися всі ці чудеса, ці дива, зцілення і оздоровлення в цих людях. Я хочу, щоб ми це пам'ятали, щоб ми це знали, тому що ми повинні ще й пам'ятати, що саме руки Ісуса Христа виливали оливу на голови апостолів. Можливо, були рани, можливо, будуть в майбутньому рани. Є в нього святая олива сьогодні на кожну зранену і зболену душу, тому що в нього була завжди сила. Я хочу більше сказати, і це дійсно буде закінчення, що не було ні одного прикладу на сторінках святої Євангелії, кого б Ісус не вздоровив, кого б Ісус не зцілив. Але в премудрості своєї ви повинні мені сказати, брате, помиляється, є один приклад, коли Ісус не зцілив і не вздоровив, коли міг це зробити, коли просили це зробити, це самого себе. Не зробив це Господь з собою, хоча мав всю владу неба, всю владу і силу себе зцілити, оздоровити, не допустити, тричі молячись, Господи, хай мене це доля і чаша. Цей приклад завдяки цьому, що він прийняв 100% біль, страждання, горе на себе, ось тут і я перед вами, один перед одним. Ми молимося, славимо нашого Господа, служимо Його, тому що він відмовився єдиного себе з собою це зробити, позбавити болі, на які прийняв за наші вчинки, за наші гріхи, ради нашого спасіння, нашої душі. Хіба ми не прославимо Його ім'я своїм життям, живучи для Нього і славлячи Його святе ім'я. Амінь. Дорогі брати і сестри, зараз ми звершимо молитву. Господь хоче, щоб ми були в руках Божих. Ми помолимося за церкву, щоб Божа благодать була. Ми помолимося за нашу молодь, за дітей, щоб вони дійсно були в руках Господні. І хай Господь веде свою церкву, щоб благословення Боже почало, щоб мене вкушали як благ Господь, щоб мене наповнялися силою Святого Духа. То давай вознесемо, піднімемо свій голос до неба. Молодь дорога, хай вас Господь
Господь благословить, але підніміть свій голос зов до Господа, тому що в нього щастя, благословення і мир, і вічне спасіння, хай буде ця надія, і вона виливається, благодать Господа, в серця. Піднімемося для молитви. Амінь. Алілуя. Алілуя, наш Господь і Бог, слава тобі, Отець Небесний, ми дякуємо тобі за цьоперечне служіння. Господи, слава тобі за те, що ти прийняв всю біль людську, Господи, на себе. Боже наш, слава тобі за милосердя твоє, Боже, за любов твою. Господи, слава тобі, що ти охоронив нас, Господь, зберіг нас в силі в своєму, силі і здоров'ї. Хвала тобі, Господь, хвала тобі, Боже наш, алілуя, Боже наш, Боже, ти захистиш нас, ти оберігаєш нас, Господь, хвала тобі, Боже. І це наша молитва, дозволь нам сьогодні низько схилитися перед тобою. Боже, воздати всю твою славу, прийняти від твоїх святих рогах зцілення і оздоровлення. Хвала тобі, Господь, слава тобі, Дух Святий. Алілуя, наш Боже, хвала і слава. Дяка тобі, Дух Святий, хвала, що ти возносиш, Боже. Кожне серце і душу подарував нам, Боже, життя нам подарував. Спасти нас, Господь, прости нас, Боже, за всі завдані болі. Прости нас, Господь, за те, що ми такі непослушні. Боже наш, хвала тобі, слава тобі, Дух Святий. Алілуя тобі, Господь, за силу твоє, благословення твоє, Боже Святий, який ти подарував для нас сьогодні, що ми прийняли, Боже, і були вдячними, служачи тобі все своє життя. Хвала тобі, наш Спаситель, слава тобі, наш Господь милосердний. За головські муки, які ти прийняв, Боже, за силу твою, Господь. Алілуя, що ми можемо тепер розуміти, Господи, слава, слава, слава тобі, Дух Святий, хвала, береги штаві, весантер, керемен. Алілуя тобі, Спаситель, Боже, славний, хваління тобі, слава тобі, вознеси моя душа, всю славу, Господу. Прийми, Боже, славу, Господь, алілуя, Боже, слава тобі, Господи, торкнися душі, яка сьогодні вболена, зболена, хвала тобі, наш Господь, слава тобі, ти наш лікар, ти наставник, ти наш порадник, Боже, святий, навчи нам думати сьогодні, Боже, святий, алілуя, як не важко, як не боляче, але ми будемо йти, Господь, ми будемо йти за тобою, ми будемо служити тобі, Господь, бо ти нас повів, бо ти нас даруєш нам повне здоровлення і зцілення, Господи, слава тобі, Дух Святий, благослови, веди церкву, свій народ далі. Боже, що ми тобі дійсно служили, Господь, відчуваючи біль один одного, приносячи тобі на наші молитви, Господь, хвала тобі, наш Господь, слава тобі, Боже Святий, ми хочемо, що ти торкнувся сьогодні кожної душі і кожного серця. Хвала тобі, Боже, щоб не залишилося байдужої. Господи, алілуя, щоб була в нас молитва на устах, щоб була молитва в серці нашому, Боже, щоб нам вилити Ісуса, Боже, щоб нам стати свободними, Боже, прийняти оливу помазання, Господь, на свободні, Боже, ти хочеш випустити нас свободу дітей своїх, Ісусе, щоб не було тягарів, Господь, слава тобі, алілуя, наш Отець Небесний, слава, дякую тебе і поклоняємось тобі, Боже, алілуя, алілуя, веди і провадь народ свій і церкву свою святою, веди і провадь, благослови, Господь, алілуя тобі, Дух Святий, хвала тобі, слава тобі, наш Господь і Бог, дякую тобі, наш Отець, слава тобі, Господь наш, що ти вивів свій народ і ведеш, і проведеш, Боже, до останнього і до кінцевої мети своєї. Слава тобі, наш Господь, хвала тобі, слава тобі, наш Отець Небесний, дякуємо тобі, наш Алілуя, наш Господь, що ти сьогодні коснувся, торкнувся кожної живої душі, яка схилила свою голову, Боже, бо є олива помазання на твоїх святих руках. Господи, що ти взяв сьогодні в оборону своїх святих дітей, Боже, слава тобі за слова, які ти сьогодні для нас проговорив, що маючи ці болі, переживання, ти хочеш завірити кожного, що ти з кожним, що ти біля кожного, Господь, бо ти знаєш ціну, знаєш міру кожної болі, яка має душа. Слава тобі, наш Господь, що і рани наші тобі відомі, і зцілення наші в ранах твоїх святих. Боже святий, візьми сьогодні уділ кожне серце, кожну душу, Боже, яка волає сьогодні, а найбільше молимо за тих, в кого немає сьогодні слів, немає слів молитви. Господь, чому? Яка причина?
Дай нам сьогодні знайти цю причину, що болить, Господь. Відкрий рани, є в Тебе ісцеляючий бальзам на кожну душу, на кожну рану. Це є місце Твоєї святої присутності. Дай нам сьогодні, Господь, думати про це, як не боляче, Господь, а думати, тому що кожна людина, яка візьметься сьогодні думати про ті рани, Ти вчиш нас думати, обов'язково прийде до пізнання святої істини, яку тільки Ти відкриваєш в Дусі Святому. Амінь. Стой на наших ногах, будемо співати псалом. Нині раді встала, після чого буде спів хору. Під час співу зробимо матеріальний збір, хай Бог благословить. Я
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Дякую Богу, що можу бути між вами і в цьому гарному зібранні відчувати присутність Божу. Слава Ісусу! Хочу сказати, що кожен із нас, хто є в цьому залі, надто цінним є в очах Господніх. Тої ціни не можна зрівняти з усіма багатствами світу. Тої ціни не можна порівняти до всякого надбання світського. А ми є цінні, бо за нас помер Син Божий Ісус Христос. Слава Йому навіки! Була покладена життя за тебе і мене, дорогий брата і сестро. Чи ти сьогодні реагуєш на ту ціну, яку поклав за тебе Син Божий? І Бог нам поможе, брати і сестри, сьогодні оцінити Божу любов, яка виливається в наші серця Духом Святим. Слава Йому навіки! Я радію тим, брати і сестри, що Бог мене спас, що Він мене врятував, мою сім'ю, нашу родину Бог врятував. Я дякую Богу, брати і сестри, за моїх батьків, які так само вкладали велику ціну, щоб сьогодні я стояв на цьому місці і проголошував про царство Ісуса Христа. Слава Богу нашому! Сестри, брати, я думаю, не варто знайомитися, хто я звідки. З України щойно приїхав недавно, вже скоро буду відлітати. Несу і працюю служіння, несу в церкві просвітера в нашій помісній церкві, де я і проживаю, це на Костопільщині. Так говорили до цього часу, хоч зараз вже наш район перейменували Рівненський район. Віднесли наш район до Рівненського. І вже майже 8 років їх несу служіння просвітера. Працюю в місті Добрий Самарянин. Відповідальний є за благовістя через усі засоби масової інформації. Як ви знаєте, на даний час більше і більше ми бачимо все наших церков, які проповідують в онлайні. Ми працювали над цим проєктом і думали, як більше донести людям про Ісуса Христа, про Його любов, про Його велич. Хто може дивитися, дивляться, слухають наші телепрограми. Хто не може, не має можливості, ми ще так само відпускаємо щомісячна газета «Голос, що кличе». Так само називається наш і телепроєкт «Голос, що кличе». Різні рубрики, різні випуски. Зараз виходить в ефір, ми можемо слухати, бачити вражаючі історії телепроєкту «Голос, що кличе». Можливо, хтось зустрічався. Але я, сестри, брати, всіх вас запрошую. Моліться про працю, яка ведеться сьогодні і на Україні. Буквально через можливо, місяці півтора назад, перед від'їздом до Америки, нам з гуртом «Амендєзер» так само прийшлося побувати на сході України. Це починаючи Полтавська, Харківська, Донецька, Луганська область. Приїхали на мало церков, мали гарні евангелізації. Хоч під час цієї пандемії не так то й вже легко зібрати людей. Але я пригадую, коли на Харківщині ми проводили таку евангелізацію, стояла палатка, і на диво ми побачили, всі місця були зайняті, повна палатка людей. Люди не дивилися на пандемію, люди не дивилися на те, що в масках ходять, але люди мають спрагу по Божому Слову, по Бозі, по Його силі, по Його любові. Хай Бог поможе і благословить усіх нас. Я хотів би ще, брати і сестри, закликати вас до молитви, коли буде остання молитва. Брати будуть приводити до молитви за нужди мого племінника Володимира, його так само звати, прізвище Боришкевич. Живе біля Рівного, селище таке Тинне. Рак, 4-та стадія. Сім'я молода, 5 діток. Моліться. Я вірю в силу молитви, сестри, брати. Я вірю в рани Ісуса Христа, через яких ми маємо уздоровлення. Слава Богу, брати і сестри. Оце біль, яку ми сьогодні переживаємо, яку ми сьогодні зустрічаємо, з якою ми стикаємося щоденно, хвороба, смерть і так далі, і тому подібне. Про це, брати і сестри, нам говорить Євангеліє, Син Божий, Ісус Христос, що його, перед Його приходом будуть хвороби. Чи ми так чули колись, можливо, навіть взяти 10, 15, 20 років назад, що так люди хворіли і помирали? Та ми не чули такого. Але це дивує нас.
бо прихід Ісуса Христа наближається. Але в мене для вас є, сестри, брати, величезна новина. Можливо, вам ніхто ще не говорив. Я приніс вам сьогодні її. Я хочу сказати, що усіх вас сильно любить Господь. Слава Ісусу Христу! Ми радіємо тим, що нас любить Господь, тому що так Бог полюбив світ, тебе і мене, що віддав Сина. Що ти віддав для Нього, якщо ти любиш Ісуса Христа? Сьогодні багато брати проповідували, говорили, і пісню ми співали перед початком. Хор співав першу пісню. Ану, згадайте. Все віддам я для Ісуса. Серце, душу, і життя, і любов, і все віддам для Ісуса. А Бог любить, тому що Він за нас помер. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, дорожимо часом, читаємо місце Божого Слова, де записані такі слова про Божу любов. Хотілося б говорити сьогодні всім людям, що Бог усіх любить. І це є найбільше і найдорожче, що Бог усіх любить. Хоча ми часто, як проповідники, стараємося намалювати Божу любов, описати її. Ми не можемо досконало так зробити, тому що Божа любов є надто велика до всіх нас. Слава Ісусу Христу! Як Бог любить дітей, як Бог любить молодь в середньому віці, в старшому, і навіть уже у похилому віці, Бог усіх любить одинаково. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Бог любить нас, Бог любить. І апостол Іван каже у 3 розділі, першому посланні, з першого віршика, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися, і ними ми є. Слава Богу, брати і сестри! Оце любов Божа. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам не тільки називатися Божими дітьми, а що? Бути Божими дітьми. Ми Його насліддя, бути Божніми дітьми, бути в Бозі, Його волю виконувати, чинити Його волю, бути в центрі Його волі. Сьогодні брати кажуть, щоб не образити Бога, щоб не згрішити не тому, що Він є Бог, огонь поїдаючий, а тому, що ми сильно любимо Його, і Він любить нас. Слава Богу нашому, брати і сестри, така Божа любов до нас. А ми зараз перевіряємо себе і дивимося, своє серденько заглядаємо. А чи є в моєму серці любов до Бога? А як перевірити, сестри, брати? Чи є, чи маємо ми любов до Бога? Як перевірити? Скажіть мені. Хто каже, що любить Бога, а що? А брата свого не любить. То що, хто той чоловік є? Неправдомовцем. Ми читаємо, Іван далі записав в 4 розділі. Любов не має страху. Досконала любов проганяє страх. Якщо хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Сестри, брати, любов Божа, вона є досконала. Вона совершенна є любов Божа. Ми читаємо в Божому Слові, що коли прийшла повнота часу, тобто вершина часу прийшла, то Бог посилає Сина свого улюбленого. Куди, брати і сестри, до кого? До нас. Ми будемо скоро святкувати народження Ісуса Христа. Вже сьогодні, дяка Богу, і в Україні, 25 грудня, є святковий день, вихідний день. В церквах роблять зібрання, люди не працюють, звільнені. Так само ще й святкуємо 7 січня. Що знаєте, ще і не відстали від 7 січня, так само святкуємо. Бог дає день, Бог дає свято. Бог посилає Сина свого улюбленого до нас, щоб нам
показати свою любов і доказати свою любов. Він показав, сестри, брати. І сьогодні може кожен сказати і засвідчити. Я думаю, часу буде мало до вечора, щоб кожен свідкував про Божу любов в його житті, в його сім'ї, в його родині, як Бог явив свою любов до нас. Часто, ви знаєте, проходить такі моменти, проходять дуже швидко, коли ми переживаємо Божу любов, коли ми плачемо, радіємо, отримуємо спасіння, отримуємо оздоровлення, і чомусь ось якраз оце все воно швидко проходить, і ми забуваємо. І знову ж сіре, буденне життя, і ми впрягаємося в цьому житті, і забуваємо про Божу любов, подякувати Богу за Його любов, що Він до нас протяг руки милості. Хіба ми були такі хороші, що Бог нас спас? Хіба ми були такі добрі по нашій натурі, що Він нас називає своїми дітьми? Часто ми зустрічаємо сім'ї, я не раз бачу, коли буваю в сім'ях, є діти маленькі, є діти покірні, послушні, гарно сидять в зібранні, чемно ведуть себе в школі, вдома, є гарні. А є діти, які такі вередливі, є діти такі, які непослушні. Здається, тато з мамою для нього вже все віддає. Виматують, каже мама, виматують діти все із мене. Я кажу, хочу їм доказати, що я їх люблю. Ігрушки купляю, все їм даю, все роблю, а вони незадоволені. А вони вередливі, а вони щось вимагають більшого. Брати і сестри, це діти батьків. А як ми сьогодні діти Господні, як ми себе ведемо? Чи ми подякували Богу за те, що вже маємо? А можливо, ми ще й не спіли подякувати, а вже просимо ще чогось більшого. Ще чогось досягаємо і хочемо, і думаємо, що нам найгірше, нам найтяжче. А Бог все дивиться і бачить Він, але Він продовжує любити. Іноді Він нас зупиняє своєю любов'ю. Знаєте як? Каже премудрість, що кого ми читаємо в притчах, кого Бог любить, кого батько любить, то що Він робить? Він наказує, він бере різочку в руки, і він показує свою любов, тому що в Божому Слові написано, не жалій різки, а сина жалій. Сина жалій, щоб він не був таким вередливим, непослушним, приборкувати його треба, учити його треба, напоумляти його треба, виховувати сина свого, дитину свою, чи то доньку, виховувати у дусі кротості, так каже Боже Слово, тому що батько любить своїх дітей. І Бог нас любить, і Він нас сьогодні виховує, та й Він ще нам свою благодать дає, брати і сестри. Він виливає Духа Святого і в наші серця, за що слава Богу нашому. Якщо хто близько в єднанні з Богом, сенсор спрацьовує, і ми відчуваємо, що тут діє благодать Божа. Амінь, брати і сестри. Ми відчуваємо, я бачу служителі, відчувають, тому що спрацьовує в нас близість із нашим Богом. Близькість із Духом Святим, що Дух Святий перебуває в нас. І Він спрацьовує. І на очах сльози, і хочеться, і віриться, і плачеться, і молиться. І так легко, брати і сестри, за що слава Господу. Бо тому, що Бог нас любить. Він не по заслугам нашим це посилає, а по своїй великій любові, доброті. Ми по своїй натурі, по своєму життю, ми достойні покарання. Ми часто пренебрігаємо тими людьми, які ведуть себе дуже негарно, які ведуть себе нечемно. Ми пренебрігаємо такими людьми. Ми кажемо, ну, це невихована людина, це безбожна людина. Брати і сестри, а згадайте, якими ми колись були. Чи не такими ми були? І Бог не погнушався нами, а Син Божий низько нахилився над нами, і Він нас підняв, і Він нас приніс у церкву свою. І він каже, сину, донько, я люблю тебе. Слава Ісусу Христу! Тому що, хай Бог поможе нам, все, що діє в нашому житті, брати і сестри, все, що ми зустрічаємо, якщо Бог нас любить, то воно все діє нам на добро. Слава Богу нашому, сестри, брати, навіть ці болі, переживання, оця епідемія, яка так поширилася, Бог нас любить. Я згадую не раз в нашій церкві, так само сталася ця біда, коли стали люди хворіти, і ви знаєте, дехто не звертав уваги, температура піднялася, ну піднялася, став таблетки, щось там пити, якісь антибіотики. Але коли люди стали задихатися, тяжко стало дихати,
Я пригадую свою сестру Галю, старша, має 73, вже 4 роки майже. І вона захворіла. Хоча під час цієї пандемії ми збиралися в домашніх групах і в церкві. Але коли захворіла, звернулася до лікарів. І так сталося, що виявився цей вірус. Її положили в реанімацію, підключили штучне дихання, вентиляцію. І все нібито роблять, все правильно роблять. А вона задихається, вона жити не може. І вона просить телефонну слухавочку, каже, моліться про мене. Нас не допускали до неї в лікарню. Ми молилися. Коли ми родиною зголосилися мати пісти молитву, вона вже не могла говорити. Вже лікарі не давали надію, не давали шансів на життя. Кажуть, її серце дуже слабеньке, всі сосуди забиті. Якщо Бог не допоможе, ми нічого не допоможемо. Але вона по сьогодні ще співає в хорі. Слава Ісусу Христу! 16 років вона покаялася, вона стала ходити в зібрання, вона молилася за батьків, вона молилася за нас і за наших дітей. І ми сильно стали кликати до Бога: Боже, якщо ти не допоможеш, ніщо не може спасти її, врятувати. Майже місяць без одного дня, і вона повернулася додому. В повному здоров'ї. Слава Ісусу! Брати і сестри, у нас люди насміхалися і в нашому селі. Навіть пригадую, один невіруючий ходить по вулиці, там, де біля дому молитви. Він насміхався і каже, штунди моляться, штунди моляться. Під час цієї пандемії, коли ми збиралися, він це казав, штунди моляться. І за декілька днів, і до нього прийшла ця корона. І нього завезли в лікарню. За тиждень його привезли додому, вже не додому, на кладовище. Не могли врятувати. Він ще молодий, набагато молодший за мою сестру. І я чую свідчення вже невіруючих людей в нашому селі, які кажуть, дивіться, як Галя віруюча, за нею вся родина молилася, і церква молилася, вона повернулася додому. А наш Вася, не було кому молитися за нього. І привезли його в мішку. Чуєте, брати і сестри? Отак Господь робить різницю сьогодні між тими, хто кличе до Бога, тому що Бог сильно любить усіх нас. Слава Богу, брати і сестри, величезна Божа любов до нас. Як нам сьогодні не подякувати Богові? Як нам не любити людей, які оточують нас? Любов'ю Божою ми можемо це робити, тому що любов Божа виливається в наші серця Духом Святим. Слава Богу нашому. Сестри, брати, велика любов. Любов, якщо живе в серці, вона не заздрить. Вона не гнівається, вона не превозноситься, вона ніколи не проявляє якогось недовольства, чи, можливо, завісті або ще чогось. Ні, любов Божа, вона покірна. Ми сьогодні чули, каже Христос, прийдіть до мене і навчіться від мене. Чому? Тому що я є лагідний і серцем покірливий. Слава Ісусу Христу! Чи ми за час нашого вірування, ходіння додому, молитви навчилися, брати і сестри? Стоїть великий знак питання. Чи я навчився любити брата і сестру, не заздрити, не превозноситися, не гордитися, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Він вливає свою любов в смиренні серця, в покірні серця. Тому хай Бог поможе нам. Любов Божа до нас відкрилася у тому, що Бог послав свого Сина, єдинородженого, у світ, щоб ми жили через Нього. Чуєте, брати і сестри? Завдяки чому ми живемо сьогодні, і ми є в домі молитви. Дорогі брати і сестри, можливо, ти думав, не будеш уже в домі молитви. Але сьогодні Бог дозволив тобі, і ти є в домі молитви, ти є в церкві Ісуса Христа. Ти сьогодні молишся, тому що Бог тебе любить. Тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на умилостивлення за гріхи наші. Брати і сестри, Божа любов прощає гріх. Чи ти можеш простити своєму брату і сестрі? Чи ти можеш простити тому, хто, можливо, наступив тобі на мозоль? Чи щось вразливе слово тобі сказав? Чи можеш ти це зробити? Пригадую свідчення. Один брат розказував, що приїхали, діти попросили, щоб помолитися за маму. Мама вже в такому віці. Вона не примирена з дітками, вона свариться, вона щось говорить. І вона недовольна життям, недовольна невісткою, недовольна зятям і так далі, і тому подібне. І ми, коли, каже, приїхали до того дому, діти попросили, бо вже час такий, вже треба переходити. І брат запитує,
Сестра, ви в мирі з усіма своїми дітьми, з домашніми? Чи ви їх любите? Вона мовчить, а потім: мені здається, що я їм і в царстві не прощу. А брат каже: о, тут стоїть питання, чи ви ще в царство попадете? Якщо ви тут не можете простити, то Бог таких в царство не приймає. І коли стали потихеньку молитися, Дух Святий став опрацьовувати це серце. Ця жіночка смирилася, прийшло прощення, прийшло об'єднання, прийшла Божа любов в серце. Браті і сестри, стоїть питання сьогодні до нас, що я роблю для того, щоб Божа любов була в моєму серці. До всіх людей любити, розказувати людям про Ісуса Христа. Улюблені, якщо Бог так полюбив нас, то і ми повинні любити один одного. Слава Ісусу Христу! Велика Божа любов, сестри, брати! Нам немає часу сьогодні. Бог дав нам обмеження на землі. Бог дав нам такий вік, щоб ми сьогодні приготували себе, щоб ми сьогодні себе забезпечили майбутнім, щоб ми були в царстві Ісуса Христа. Бог відміряв наш вік, щоб ми приготували своє життя, щоб ми примирилися один з одним, щоб ми не зневажали один одного, а навпаки, любили Бога, любили людей, і ми могли проявляти ту любов. Як можуть люди побачити, що ми маємо любов? Сестри, брати і сестри. Дорогі брати, скажіть, будь ласка, як люди можуть побачити в нас Божу любов? Каже Христос, такі слова читаю: якщо ми будемо мати Божу любов в серці своєму, по тому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Сестри, брати, ми маємо мати любов між собою, тоді будуть бачити люди, що ми є діти Божі, що ми є сини і доньки Господа нашого Ісуса Христа. Ось це має спрацювати в нас. Ми маємо це робити. І ми читаємо, брати і сестри, де в іншому місці написано: Христос залишив нам багато прикладів, і апостол Павло пише. Апостол Павло говорить до нас у Римлянам, посланні 8 розділом, 28 віршик: а знаємо, що все діє на добро тим, хто любить Бога і хто покликаний згідно Його волі. Слава Богу, брати і сестри! Якщо ми в Божій любові перебуваємо, все, що зустрічається, трапляється нам, ми з любов'ю переносимо. Навіть якщо хтось нас вразив, якщо хтось нас не зрозумів, якщо якась прийшла скорбота, болі прийшли, знаємо, що все діє нам на добро, тому що ми любимо Бога, а Бог любить нас. Слава Ісусу, брати і сестри! Хай Бог допоможе нам любити Бога, любити один одного, проявляти в серці своєму любов до ближнього свого, любов до брата, любов до сестри. О, як багато сьогодні Слово Боже нас застерігає і каже, щоб ми смирилися і покорилися перед Богом, тому що Бог дає смиренним свою любов і свою благодать. Нехай Божа любов сьогодні огорне наше серце, і ми могли зрозуміти, що дійсно так Бог полюбив світ. Так Бог полюбив тебе і мене, щоб ти не загинув, але мав вічне життя. Бог посилає Сина Ісуса Христа на цю землю, щоб тебе і мене врятувати. Хай Богу нашому буде слава. Любімо нашого Господа, любімо людей. Амінь. В нас ще є гості з Монтани. Просимо ваш час. Грешник бедный, правда был такой. Если Бог бессмертный, не был бы он дорог.
Если я услышу слово от Него, буду славить сердце, буду петь Его. Если я услышу слово от Него, буду славить сердце, буду петь Его. В сладком размышлении, что ты, пастырь мой, исчезают сразу грех и страх людской. Радость нажелаю я в тебе пребыть, для тебя трудиться и с тобою быть. Радость нажелаю тебя трудиться и с тобою быть. Там, мой Бог, ты дивный, царь даров святых, слово правды вечное и души жених. Пусть я буду бедным духом пред тобой, чтоб тебе нуждаться и дышать тобой. Пусть я буду бедным духом пред тобой, чтоб тебе нуждаться и дышать тобой. Слава. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за Його благодать, яка є з нами. Хай Господь благословить сестри, співайте такі псалми. Не забувайте, нагадуйте і нам. Хай Бог благословить вас. І цей псалом, він приводить нас до молитви, до того, що ми славили Господа. І блаженний каже, ніщі духом, і вони наситяться. Пусть я буду беден духом пред тобою, щоб в тебе нуждатися і дишать тобою. Прекрасні слова, хай Бог благословить. Ми будемо приходити до закінчення, будемо молитися, дякувати Господу за це зібрання, будемо просити далі, щоб Господь благословив, ограждав свій народ, тому що є Господь над вірними Його, які кличуть до Нього і які моляться до Нього. Хай Господь умножить ведіння і откровення правди Святого Духа. Я зачитаю нужди, тут є і написано, «Дорога церква, в мене є подяка у нашого сильного Господа Бога, який є ісцеляючий. В п'ятницю брав, призивав до в молитві за ісцілення. Мені стало краще, був жар в ногах, вони воспалилися. Слава Богу за його велику милість до мене, сестра Ніна. Слава Господу!» Тому, ви знаєте, часом буває таке, що вроді хтось призиває, хтось кличе до молитви, за зцілення, за обновлення, і, здається, немає результату, але результати є. Слава Господу! Хай навіть одна душа получить, але це є благодать Господня, як утверджує віру. І одне що, я думаю, що це не одна, але не всі приходять і повертаються до того, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. Так що не забуваймо, якщо Бог являє милість, прославимо Його, Він достоїн слави, хай Господь благословить. І одна сестра просить за свого чоловіка, щоб він був з ним. Хай Господь благословить і умножить, і буде завжди з ним. Дорога церква Христова, брати та сестри, прошу помоліться за Богданову маму Надю. У неї виявили рак. Просимо, щоб Бог проявив милість і зцілив її. Віримо в молитву церкві, просять рідні. Будемо молитися, хай Господь явить силу. Для нього нема різниці, чи то рак, чи то вірус, чи то щось інше. Є сильний наш Господь Бог, і ми велич його пам'ятаємо і знаємо. Можливо, ще хтось має слово, нужду яку, ви можете сказати, і я прочитаю слово, і ми будемо йти до молитви,
щоб не затягувати наше зібрання, тому що ще один поток буде приходити. Якщо дарує Господь Бог у цю суботу, просим дітей привезти, я розумію, від 2 по 6 клас, привезти сюди, бо вчителі хочуть мати з ними спільність, розказати їм про Різдво, що значить Різдво, провести з ними час. Тому привезіть своїх дітей, хай Господь благословить, а на 4-ту годину це буде загальне наше зібрання. Наше зібрання, тому що будуть участвувати діти, з участю дітей. На наших зібраннях вони не зможуть це зробити, вони, ну, просто вони не матимуть можливості. Але це, хай вони участвують, хай Бог їх благословить, це останеться в їхній пам'яті і для їхньої збудови. Це Божа благодать. І поки є така можливість, хай славиться ім'я вічного Господа Бога Ісуса Христа. На вівторок, як дарує Бог, будемо мати братерську бесіду, щоб рішити і питання, і за Різдво, і за остальні дні. Хай Господь благословить усьому. Читаю Слово Боже, яке записано в книзі «Плач Єремії», 3 розділ із 22 вірша. «По милості Господа ми не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. Оно обновляется каждое утро, велика верность Твоя. Господь, часть моя, говорит душа моя, и так буду надеяться на Него. Благ Господь к надеющимся на Него, к душе ищущей Его. Благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа, благо человеку, когда он несет иго в юности своей, сидит уединенно и молчит, ибо он положил его на него». Братья, дорогие сердце і сестри, благословенний день, благословенний цей ранок, в який обновилося наше милосердя Боже до нас, і благословення Господнє дане нам на цей день. І так, каже, буду надіятися. На кого надіятися? Лише, як на нашого Господа Ісуса Христа. І все вокруг говорить до нас, і вся обстановка говорить до нас, щоб ми надіялися на Господа. Нема ні в кому іншому спасіння, тільки в одному Ісусі Христі. В ньому сила наша, в ньому побіда наша, в ньому вічна життя, яка дарована для нас. Слава Йому! Алілуя! Яке благословення дарує нам Господь. І нагадує Слово Боже, щоб ми пам'ятали, що кожного ранку, коли ми пробуждаємося, милость Господня дарує нам дихання і життя, і благословення від Нього. І тому будемо надіятися, давайте будемо просити у Господа благословення для церкви, тому що ми не знаємо, що нас чекає далі, але щоб шествієм народа Божия управляв Дух Святий. Алілуя! Хай Господня благодать наповняє і дарує і нам, служителям, ведення від Господа, познання, щоб нам не отвергнути ведення, тому що там велике предостереження говориться в пророка Осії. Коли ти каже, отвергну ведення, то я отвергну тебе. О Господі, помилуй нас, щоб нам триматися правди Євангелія, закона Божия, і Дух Святий буде з нами, і будемо прославляти Господа, і будемо бачити дійство сили благодаті Божої, тому що воно близько до нас. Воно близько до нас, і Господь не оставить нас, але нам треба триматися правди Господні і взивати до Нього. Давайте помолимося, подякуємо Господу, і будемо просити милості від Господа. Хай Бог благословить нашу молодь. Хай наших дітей Господь благословить, підростків, щоб у всьому славилося ім'я Його. І в кожній сім'ї хай горить огонь Святого Духа, і жертвенник не угасне. Огонь на жертвеннику, даби істинно Божа благодать прибула з народом Божим. Преклоняємо коліна для молитви. Амінь. Алілуя. Алілуя. Хвала тобі, слава, слава, слава тобі, Ісус. Ельміне койдес, кремене гесуфар батарамана лаудес. Господи, хвала тобі, слава тобі, Ісус, за милості твої, Боже мой,
яке ти даруєш для нас, і благословення Твої, і от радость Святого Духа, Господи Боже мой, да прославиться ім'я Святое, ібо Ти, Господь, Ти наша жизнь, Христос, і Ти обновляєш милості Твої, Христос, і кожну ранку обновляєш їх для нас. Слава, слава, слава Тобі, Христос, Господь, слава Тобі. І цей день, крамена раудес камен, який дарований Тобою для нас із милості Твоєї, і цей ранок, який Ти пробудив кожного з нас, алілуя, дав сили, здоров'я, Христос, хвала Тобі, алілуя, раменебере, гройдес камен, Ісус, да буде прославлено, возвеличено святое ім'я вічного Бога, даруючи жизнь, крамалабалалау дескемен. О Боже, ми нуждаємося в Тобі, ми нуждаємося в благодаті Твоїй, амінь, даби кожне серце славило ім'я святого. Алілуя, раменерей дескрамалабалалау дес. Господи, благослови, благослови нашу молодь, крамалабалалау дес. Благослови Твоїм благословенням народ, церков Твою благослови і сповни радості, сили і любви Твоєї, Господнє Боже. Я благодарю Тебе, Господь, за общення Духа жизни з Тобою, за благодать Твою, за милость Твою, що Ти, Господь наш, а ми діти Твої, Христос, ісполняючи волю Твою, іщущи лиця Твого. Господи, не отвержися слов закона Твоєго, Господь, але тримаючись правди Твоєї, алілуя, поможи нам, Христос, Господь, щоб, Господи, нам мати ведіння, познавати путі Твої і волю Твою святую, Христос, яка од нас є благая і благословенна. Ти даруєш нам жизнь і спасіння, Ти приближаєшся до нас і желаєш одно, щоб кожна душа поспішила приблизитись до Тебе, ібо тільки в Тобі безпечність. Амінь. Алілуя! І ограда Твоя тільки, ременерейте скраман, і потому благодарю Тебе, славлю Тебе, Христос Боже, потому влечи, влечи нас Твоєю любов'ю до себе, краманалавдес, щоб ми оцінили рани Твої, оцінили страдання Твої, і оцінили кожним ранком і вечором, і кожним днем і ночю, ібо Твоя ограда над народом да буде, і мир Твою множиться, краманалавдес, щоб народ Твій був в безопасності. Благослови нашу всю церков благословенням, утішенням, радостю свище. Благослови кожну сім'ю. Господь Ісус, хай горить огонь молитвенної жизни. Амінь. Алілуя. Благодаті Твоєй. Ібо це залог благословення для сім'ї, для дітей. Господи, ето будущность, рамалаудес, в ожиданні пришествия Твоєго. Благослови Твою благодатью, исполняя, Духом Святим укрепляя, даруя мир і познання. Господи, стремиться і бути завжди жаждущими правди Твоєї. Господи Боже мой, ібо веру, що Ти не оставиш нас, веди нас, храни, і Духом Святим управ надальше шествієм церкви народа Твоєго, да буде милость Твоя. Благослови нужди, Христос не остав. Боже, сестра, дякую Тобі, що Ти коснувся Твоєю благодаттю, алілуя, і укріпив її ноги. Благослови, Господь, і дай повну силу Твою в надіжді на Тебе, ібо Ти, Господь, Бог, жизнь даючий. Господи, Боже, сил не остав. Благослови ту сестру, яка рак має, Христос не встав, но прости руку Твоєї благодаті і любви Твоєї, ібо тільки в Тобі і збавлення, і освобождення, і зцілення силою Твоєю. І потому коснися, Рамана Балалаудес, і яви Твою силу, і тебе прославлено ім'я живого Бога. Брат говорив там, Боже, Господи, за також якого брата рак, яви милость там, Христос,
Господь, коснися, подивися на тих п'ятеро діток, і яви милость твою, Абаго Черебелегейдес, просим тебе, защити твой народ, яви милость твою, Христос, і благословення правди твоєї. Боже, открой небо, Рамалаудес, і научи нас, і вийшли ділателя на ниву, жатву твою, щоб, Господи, дійствували іменем твоїм, в силі Святого Духа, благодаттю твоєю, Господь, Боже мой, даби совершалось і сполнялось слава твоє, Святоя, возложать руки на больних, а вони будуть здорові, а вогоче, Рамалаудес, умнож віру і веди силу і злий на церков, на слід, народ твой, да буде ім'я твоє благословенно, благослови і прослався кожного нуждаючого в тобі, і, Господи, в кожній нужді дай помощь твою і зливай силу потоків твоїх. Благослови, коли розійдемося з цього місця, да буде твой мир, храни на дорогах, храни в сім'ях твій народ, даби борствуючими були і ожидаючими, і бро прищастя твоє приближається. Слава тобі! Хвала тобі, Христос! Да буде ім'я твоє благословено тобі, честь і слава, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, та єднання Святого Духа, нехай буде зі всіма нами. Амінь. І так, з миром Божим, нехай Бог рясно благословить вас і ваші сім'ї.